Ну що, друзі, сьогодні День Гідності та Свободи. Дуже особисто для мене великий день, дуже важливий день, в який треба згадувати, говорити і нагадувати, головне, нашій владі і взагалі громадськості, що поклали люди заради миру, незалежності і взагалі для того, аби країна наша була повністю незалежна. Я дуже довго думав, кого покликати на сьогоднішнє інтерв'ю, і вирішив покликати людину дуже сильну не лише фізично, але й сильну духом, справжнього патріота. Ми сьогодні спілкуємось із Василем Вірастюком. Поїхали. Василь Вірастюк, 45 років, народився у Івано-Франківську. Почав займатися легкою атлетикою у 10 років. У травні 2003 року на День Львова встановив світовий рекорд, протягнувши 5 трамвайних вагонів понад 10 метрів і 10 скріплених між собою машин майже 20 метрів. Володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу». Член збірної України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу». Заслужений майстер спорту України. Актор. Василь Вірастюк. Саме зараз. На АТР. Я вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Василь Вірастюк, як уже зрозуміло, український селеч у нас у студії. В гостях я вас вітаю. Доброго вечора. Дуже дякую, що долучилися до ефіру. Я ж, наскільки пам'ятаю, ви вперше на АТР, так? Так. Дякую дуже Перше, ні разу не був у вас, навіть не знав, де ваша студія знаходиться. Бачите, раніше була в Криму, зараз же вимушено у Києві. Я сподіваюся, це буде не востаннє, коли ви до нас завітали. Я одразу хочу нашим глядачам нагадати, що у нас відкритий Viber, ми робимо такий собі інтерактив. Ви можете нам до студії подзвонити, поставити запитання, можливо, просто маєте можливість якусь тему подискутувати. Номер нашого Viber +38 073 419 41 58. Номер його зараз бачите на екрані. Так само можете скайпувати до нас atr.tv. Телефонуйте, ми максимально будемо комунікувати разом із нами і розмовляти. Отже, пане Василю, я хотів би розпочати передусім з того, що сьогодні День Гідності і Свободи, і зірки шоу-бізнесу, просто популярні люди, громадські активісти, волонтери записали таке собі відеозвернення. Пропоную нашу розмову почати з перегляду цього відеозвернення і до розмови. Давайте дивитися. Всі ми різні. Народилися в різних містах. Черкаси, Київ, Одеса, Село Карапеші, Дніпро, Київ, Джанкой, Львів, Первомайськ, Капустин Яр. Янгіюль. Це в Узбекистані. медсестра, Військовий, Акторка. Тренер національної збірної. школярка, Популяризує читання. Режисер. Танцівник. Волонтер. баскетболіст, Співачка. телеведучий. Хтось вже досяг вершини. А у когось все ще попереду. ну всі знають, як грати у футбол. А дехто вміє в нього грати. Так, ми різні. стать, вік, Життєвий досвід. Але є те, що цінуємо однаково. Свобода. Свобода. свобода, Воля. Свобода. Залишатися самим собою. свобода, Анна Талінде Лахардетміхне. Свобода. Не приховувати своє коріння. Свобода. Не боятися казати правду. Свобода. Самому обирати своє майбутнє. свобода, Продовжувати боротись навіть у полоні. Свобода. Пишатися кольорами своєї збірної. свобода, Берегти пам'ять про те, ким ми є. Свобода, Ніколи не втрачати гідності. Єдність. Взаємодопомога. честь, мир, Свобода – це не те, що вам можуть дати. Це те, що ніхто ніколи не може забрати. вільні творити майбутнє. Всі ми. І ти теж. Дуже зворушливе відеозвернення. Пане Василю, перше питання до вас. Що взагалі для вас День Гідності та Свободи? Ну, по-перше, це день вшанування пам'яті
тим людям, які вийшли на Майдан і віддали своє життя. Що таке свобода особисто для мене, в моєму розумінні, це можливість і право людини жити, де вона хоче це робити, де їй подобається це робити. Свобода – це можливість спілкуватися тією мовою, якою вона може спілкуватися, якою їй хочеться спілкуватися. Займатися тим ділом, яке їй подобається, справою його життя. Ну, ось так. Деякі тільки з тих речей, які в моєму розумінні, ще раз повторюся, є свобода. Революція Гідності взагалі. Для вас, чи не думали ви колись, що люди стали обманутими, чи не стали обманутими? Це насправді складне запитання. Звісно, могли бути і, мабуть, були люди, які маніпулювали думкою. І які, можливо, навіть і скористалися, як показала вже наша історія п'ятирічна після Майдану. Все-таки були дійсно такі люди. Тому, звісно, думки такі були. Вже 6-й рік йде російсько-українська війна. Я не буду вдаватися, я не хочу нашу дискусію сьогоднішню більше вдавати в політику, але ви як людина впізнавана, людина, яка є, зокрема, лідером громадської думки. Як ви бачите завершення війни? Це настільки складне питання, що я навіть не візьмусь його коментувати зараз в ефірі. Тому що, знову ж таки, це питання, яке на своєму рівні я би міг обговорити десь в колі друзів, десь в якійсь тісній компанії. Це ті речі, якими і думками, якими ми могли обмінятися. Але не візьмусь це, знову ж таки, коментувати зараз тут. Для того, як ви сказали, я є певним лідером думки. Саме і тому не хочу, щоб люди знали ту чи іншу мою думку чи позицію, тому що деякі можуть прислухатись, деякі, можливо, після моїх слів будуть робити саме так, як я сказав. Тому нехай моя думка залишиться при мені. Я, насправді, не знаю, як завершити. Це є, насправді, дуже складне питання, як завершити цю війну. Мені би хотілося б, звісно, сказати, що треба би було завершити, звісно, нашою перемогою, але ми всі розуміємо, що це зробити не так просто. Я маю на увазі в розумінні нас, простих людей, так? Як ми собі це бачимо, як деколи ми можемо навіть чути такі думки, піти в атаку, перемогти ворога і дійти до Москви. Так, нам би цього хотілося, як українцям, ми би хотіли здобути саме таку перемогу. Але величезне питання, чи ми зможемо це зробити. Тому що розуміємо, наскільки сильний ворог напроти нас. І тому тут очевидно, що якось потрібно по-іншому її здобувати. А як саме, я не знаю, тому що я, знову ж таки, я не політик, я не є на чолі держави, і тому мені це рішення не приймати. Взагалі, це моя особиста думка, що ось це питання мови, пам'ятаєте, коли це було ще на початку Майдану? Коли йшла мова за те, що нас притісняють або нас принижують і так далі, я вважаю це суто політичними заявами і суто політичним питанням, питання мови, проблемою мови. Утім, знову ж таки, скажу, що 6-й рік війни йде, утім, все одно від деяких людей ми все ж таки чуємо, спостерігаємо, навіть від деяких журналістів, які працюють на тих чи інших телеканалах, або інформаційних агентствах, що все ж таки питання мови, утиски, така собі тотальна українізація і так далі, воно все ж таки існує з їх вуст. Я цього особисто не підтримую. От виходячи з цього, ви у цьому вбачаєте політичні ігри, чи все ж таки певний якийсь розкол у нашому громадянському суспільстві є? Ну, звісно, на цьому можна пограти, як ви самі прекрасно знаєте, я думаю, так, що глядачі це розуміють. Ну, або принаймні деякий відсоток глядачів це розуміють, що їхньою думкою грають, маніпулюють, знову ж таки. Думаю, що на питанні мови можна дуже добре зіграти, можна зайти в парламент, можна будь-що. Хоча я вважаю, що прийняття ось того закону про єдину державну мову, в цьому нічого поганого немає.
Я, як україномовна людина, абсолютно нормально це сприймаю. Але вважаю, що частині російськомовного населення просто не пояснили, що це таке і що буде після того. Ніхто ж не говорив про заборону російської мови, чи нею не можна користуватися в повсякденному житті. Так, тут ви праві. Будь ласка, в мене дружина розмовляє російською мовою, я з дітьми розмовляю українською мовою, і діти розмовляють українською. Ніякої проблеми в цьому немає. Але як єдина, так, єдина повинна бути, на мою таку думку, хай буде суб'єктивно, але єдиною. От, до речі, ви згадали і от одну маніпуляцію. Наприклад, хочу розповісти нашим глядачам так само, що у громадських місцях, там згідно того закону, забороняється державним особам або людям, які там працюють перед суспільством, розмовляти російською мовою або іншими, а лише українською. Ті, хто маніпулювали, вони сказали це тим, що ось в автобусі їду, і я не маю права російською мовою спілкуватися перед усіма. І на цьому так само от грали. Хоча насправді у законі прописано, що Такого немає, мабуть. немає. Справа в тому, що з гучномовців в автобусах має лунати українська мова, з гучномовців у метрополітені, у громадському транспорті. Кондуктор, якщо має якесь робити оголошення, він має говорити українською. А що стосується людей, це їх особистий вибір спілкуватися російською, українською, англійською і так далі. От на цьому маніпуляції... Я також за те, щоб була, так би мовити, лагідна україномова, українізація, а не ламати через коліно російськомовне населення, тому що тим самим просто їх обурюють і, можливо, таки ущемляють. Так? Але коли так говорять. Але ще раз підкреслюємо, що немає ніякої заборони спілкування. В моєму колі друзів, принаймні тут в Києві, більшість російськомовних. Я в цьому проблеми абсолютно не вбачаю. Поїдьте на ту ж саму лінію розмежування. Послухайте, якою мовою спілкується частина наших вояків. Ви почуєте російською? Дуже багато. Звісно, є і україномовні, але російськомовних дуже багато. Але ці військові російськомовні... Це люди, які захищають Україну на даний момент. Хоч і російськомовні, але вони більші патріоти, аніж деякі україномовні і в вишиванках. Тому що, знову ж таки, на цьому грають. Так. Ви розумієте, в мене є вишиванка, яку мама вишила своїми руками. І я її тепер спеціально не одягаю на свята, щоб мене хтось не казав, що я там... Як знаєте, як називають, не буду називати це в ефірі. Так. Я її просто не можу одягнути тепер, тому що це роблять більшість просто на показ. Я з вами тут повністю погоджуюсь. До теми, до речі, АТО. Ви от самі підвели, але перед цим хочу вас спитати взагалі, що для вас Крим і хто для вас кримські татари? Я спеціально зайшов в Вікіпедію, коли їхав, принаймні от з тренування, нещодавно, години-дві тому. Там чітко написано, що Крим на даний момент це є окупована територія. Звісно, мені б хотілося, щоб вона історично і надалі належала Україні, і я все-таки сподіваюся, що це так і буде. Тому, на жаль, але на даний момент це окупована територія. Хто такі татари, якщо ми говоримо саме про кримських татар, звісно, як мені здається, це є корінні жителі Криму. Так. Взагалі, от у питанні Криму, от ми говорили про те, як завершити війну і так далі, а от повернення Криму, воно взагалі для вас, як би ви боролися? Ви б боролися за деокупацію, на прикладі Криму, будь-якою ціною? Або до останньої каплі крові. Будь-якою ціною, це я маю на увазі, це... А яка різниця між цими двома поняттями до останньої каплі крові? Це нагадаю, що президент Зеленський, він, коли йшов президент, він сказав, що будь-якою ціною, тобто це і домовлятися. Це розбіжності, от як попередній президент, він говорив, ні, я не буду... Тобто будемо йти на будь-які перемовини? На будь-які перемовини, або лише один військовий шлях деокупації. Від якого і смерті можливі, від якого і гори і так далі. Хоча що від цього горе і так буває. Я, чесно кажучи, не маю відповіді на це запитання. Дипломатія чи війна? Ми живемо в сучасному світі. Якби це були часи, коли махали мечами,
тоді, можливо, треба було йти і махати мечем до останньої каплі крові. Але ми ж живемо в сучасному світі. Ми, ну, слава Богу, ми відрізняємося від наших сусідів. І тому, ну, мабуть, нам не варто, але ми просто змушені так діяти. Все-таки хотілося б вірити, що за рахунок дипломатії ми її повернемо. Ми його повернемо, Крим має на увазі. От знову ж таки, це до вас питання не політичне, а більш як до лідера думки. От нас дивляться у Криму, а АТR взагалі кримськотатарський телеканал, і його у Криму навіть зараз, після того, як він вимушено переїхав, все одно дивляться. І от мені з Криму частенько пишуть і кажуть, що трошки інколи не розуміють, це не мається на увазі нинішня влада. Це і за попередню, і за всі часи взагалі. І от питають, а Крим взагалі материковій Україні потрібен чи ні? І що зараз українці на материку роблять задля повернення окупованих територій Криму і Донбасу, бодай розумом, інформаційно? Ну, я думаю, що коли вам задають таке питання, саме якщо ви говорите про кримських татар, вони мають на увазі, мабуть, а що Україна зараз, сучасна, теперішня, робить? Так. Ну, тобто керівництво держави, що воно робить, І українці, задля громадськість. них Так. фактично те, чого і не робили до них. От на вашу думку, чого не вистачає? Мені здається, що просто країна втратила цю територію. Ну, тому що по великому рахунку нічого особливого і не робилося, мабуть. Зараз Така ж що сама можна біда, робити? я вважаю, із Східної України. Зараз що можна робити? Інформаційно, дипломатично, говорити бодай про Крим. От Рифат Агачубаров, він постійно каже, що Ну, про Крим буде принаймні, говорити. інформаційно сильніше лунати, ніж це робить Росія. Хоча це важко зробити, мабуть, тому що там, напевно, все всіяно російськими телеканалами. Але це потрібно робити. Можливо, якщо потрібно літати і розкидувати листівки, напевно, і це треба робити. Якщо потрібно влаштовувати якісь партизанські загони, можливо, це спосіб повернути. От ви б що зробили зараз, в першу чергу, якщо б мали важелі впливу на те, аби керувати країною? Можливо, якось, бодай через спорт, доносили би людям якось от, примирення, я не знаю. Я би радий був за рахунок спорту вирішити цю проблему. Навіть би запропонував влаштувати змагання, але якби це знову ж таки допомогло з перетягування канату. Тому що свого часу історично саме і так виник вид спорту, як перетягування канату, tug of war. Тобто тягнемо замість війни, якщо перекладати. Тобто збиралися дві сторони і між собою вирішували суперечку за рахунок того, хто сильніший реально, фізично. Якби це допомогло, то ми б і їздили, якби була така ініціатива, але такого немає. Ви їздили у зону АТО? Я буквально на цих вихідних там був. Про що найбільше говорите з людьми там, які живуть? Ну, я спілкуюся переважно з військовими, тому намагаюся не говорити про війну. Чого люди там потребують найбільше? От, зокрема, чому я вас це питаю? Знову ж таки, не подумайте, що це політичні питання. Вони, звісно, потребують спілкування. Бо ви людина, яка Спілкування жодним чином... чогось неординарного. Повірте, вони так само там хочуть сміятися, хочуть співати. Вони хочуть жити, тому що там складно. Складно з яких саме питань? Що саме ви там для себе зауважили? Та взагалі будь-що. Тому там жалітися немає кому. Умови проживання. Не мені розказувати, я не буду зараз в ефірі розказувати, як там все виглядає. Хоча цього разу я не був на самій лінії розмежування. Але знаю, як там. Дуже багато політиків, знову ж таки, це щодо маніпуляцій, і дуже багато там тих чи інших політологів, експертів, які там притаманні одній чи іншій партії. Одні кажуть, що люди взагалі проти того, аби українські війська відходили від лінії розмежування, інші кажуть навпаки. Останнім часом... Тобто ви питалися мене з цього погляду? Ні, це вже друге питання. Це я взагалі вас спитав, про що там люди говорять, а зараз я вже питаюся щодо лінії розмежування. І от дуже великою новиною зараз обросло і дуже великими скандалами. Щодо цих от розведення військ. От вас людина, яка не займає не ту чи іншу політичну якусь там партію, просто от українця, в першу чергу людини. І після того, як ви спілкувалися там з людьми,
на фронті безпосередньо. Що для вас ось це от розведення військ? Чи це для вас крок все ж таки до примирення і бодай якась мета привести мир? Чи все ж таки, як це люблять останнім часом говорити, капітуляція? Давайте я відповім так. Я знову ж таки не візьмусь коментувати дії керівництва нашої держави, тому що, можливо, в цьому і є рецепт примирення, а можливо, це помилка величезна. Але я хочу сказати про те, знову ж таки, зважаючи, що я перебував там, послухав бійців, жодної думки про те, щоб відвести війська, від них я не почув. Те ж саме говорять, коли показують по телебаченню, чомусь, знову ж таки, дивно і, можливо, намагаються нав'язати думку, показуючи людей от в цій зоні розмежування, в тих селах, і тільки показують інтерв'ю і коментарі тих людей, які за те, щоб відвести війська. І взагалі не показують тих людей, які проти. Угу. А вони дійсно там є. Знову ж таки, я так розумію, ви не скажете, як би ви вчинили в цьому випадку. Я не скажу, тому що я не знаю. По-перше, я не знаю, як правильно вчинити. Я можу сказати, знову ж таки, неправильно, в чому мене потім звинуватять. З одного боку, я вас повністю розумію. В такому випадку я дуже обережний. Тому я намагаюся не робити жодних коментарів, жодних політичних, нічого не коментувати. Тому що, це не мій факт. Це може потім зіграти проти вас. Це не мій факт, хоча я не збираюся в подальшому займатися політикою. До речі, це одне з питань було, чи політика, ви вже відповіли. Так. Дивіться. Вже одне питання зняв. Так. Я взагалі нашим глядачам хочу сказати, що ми ще перейдемо. Дуже багато питань від наших глядачів було. Я окремо виділю хвилинок 5 на відповіді, на сам кінець. Потім у нас з вами буде такий невеличкий допит. За чи проти, але то таке, то вже більш лайт. А перед цим я б хотів ще одну тему з вами обговорити, тому що, знову ж таки, коли готувався до інтерв'ю, спеціально шукав, бодай якісь політичні ваші заяви. Жодної політичної заяви я не бачив. В цьому є дуже великий плюс. Дивіться, я хотів би поговорити ще про одну людину, про Дмитра Халенджи. Його зараз називають народним силачом Донбаса. Я нагадаю нашим глядачам, що він після того, як розпочалася російсько-українська війна, він поїхав додому з Комсомольська, якщо я не помиляюся. Він не поїхав, він там і перебував, якщо так говорити. Він дуже багато знімався в кіно. Іван Сила, дуже класний фільм, мені особисто дуже сподобався. Як він зіграв, взагалі, як пан Андрієнко все це спродюсував, відрежисував, мені це дуже сподобалося. Але у 2015 році, вже після окупації Криму, початку війни на Донбасі, Дмитро Халенджи сказав в інтерв'ю, я не можу їх назвати журналістами, тому скажу, що це псевдожурналісти так званої ДНР, наступне. Давайте подивимось і до обговорення. Для меня не существует России, Украины, Белоруссии, и все это я объединяю под одним словом Русь, Святая Русь. Мы столкнулись с беспрецедентным в нашей истории случаем. Кровопролитная и братоубийственная война. Это даже не гражданская война, даже трудно описать, что это за война одним словом. Пане Василю, ви з ним були друзями, наскільки я розумію, ще до початку Так, конфлікту. дуже добре знайомий. Як ви вже сказали, дійсно знімалися в одному фільмі. Зараз тримаєте з ним зв'язок? Ми перетиналися і на самих змаганнях, і поза змаганнями. Чи маю я зараз з ним зв'язок? Ні, тому що, якщо я не помиляюся, крайній раз з Дімою ми розмовляли телефоном в 2015 році, ще коли можна було подзвонити на ту територію за нашими номерами телефонів. Потім, якщо не помиляюся, там всі номери поміняли на російську мобільну мережу. Так. Чим закінчилась наша розмова крайня з Дімою? Тим, що я кажу Дімі: Дім, ти ж можеш, в принципі, працювати. Я ще раз кажу, що він є цирковий силач. Він працював в цирках, працював і в Києві за контрактом, працював у Львові, наскільки я знаю, можливо, ще і в інших містах. Чому не їдеш зараз сюди, в Україну?
Ну, він мені на той момент сказав, що на даний момент таких пропозицій немає. Каже, і кому я там потрібен? Ну, це я зараз передаю суто його слова. Кому я там потрібен, окрім того, чому я повинен звідси їхати? Я тут народився. Ну, ось такі були слова його. Він каже, в мене тут будинок, у мене тут мама, у мене тут тато наполовину паралізований, у мене тут собака, у мене тут худоба, кури і так далі. Взагалі, чому я повинен звідси їхати? Ну, ось такі були його слова. Ну, вас не було, до чого я це веду? Дуже багато людей, у мене там особисто родичі залишились в Ростові-на-Дону, в Луганській області, я для них там взагалі бандерівець, хунта і так далі, як їм це кажуть з російських телеканалів. У вас не було таких от суперечок чи, можливо, сварки якоїсь щодо того, щодо його заяв, щодо братоубивчої війни, гражданського конфлікту, хоча все очевидно у світі і в Україні, і усюди про це говорять, що російсько-українська війна розпочалася, і що жодної братоубивчої війни немає. Ви на цьому про це говорили з ним? Ще раз скажу, що ми після того напряму з ним не розмовляли. Я думаю, що ось ці інтерв'ю, які ми тільки що бачили, і всі інші, на цю тематику він уже давав потім, в 16-му, в 17-му, напевно, роках. І я точно знаю, що після 15-го року і в період 15-го року на Діму був тиск, психологічний тиск там з того боку. Його попередили, я це також цю інформацію знаю, попередили, що вони всі знають, з ким він спілкується і так далі. Типу, припиняй, тому що розуміємо, де ви проживаєте, і де вчиться дитина там і так далі. І тому з Діминого боку ці всі спілкування, вони просто припинились, ну а потім уже той період, коли номери телефонів от відмінили. Це перший момент. Другий момент, знаєте, тут можна згадайте ось той скандал, коли, якщо я не помиляюся, один з футболістів, П'ятов, сфотографувався на блокпосту, з бойовиками ДНР. З сепарами сфотографувався. Вони з автоматами, з георгіївськими стрічками. Поставте себе на місце П'ятова. Коли ти в машині вивозиш з Донецька сім'ю, речі, тобто все саме дороге, от воно з тобою, і тобі люди з автоматами пропонують сфотографуватися. Ти скажеш ні. Ну, поставити його на своє місце, мені важко себе поставити. І я не знаю, як би я діяв в такій ситуації. І точно так само десь собі, в принципі, можна уявити ситуацію з Дімою. Він проживає там, вся його родина проживає там, тобто все його життя зав'язане на тому місці, знову ж таки, де він народився, там, в цьому Комсомольському, Донецької області. І приїжджає, звісно, до нього новостворене телебачення ДНР. Беруть інтерв'ю. Ну, звісно, він буде говорити такі речі. Хоча я абсолютно не виправдовую. Це просто як думка, що так могло би бути. А можливо, це його переконання. Хоча таких думок під час нашого спілкування я від нього ніколи не чув. Ви взагалі маєте багато таких знайомих друзів, які от після 2014 року отак от або змінили думку, або були під натиском і так далі? Можливо, родичі, якщо у вас є там родичі? Більшість все-таки знайомих, які народилися і проживали або в Донецьку, або в Донецькій області, вони все-таки проживають тут, на території України. Ну, Діма, мабуть, єдиний, хто залишився там, з ким ми спілкувалися до того. В продовження цієї теми, знову ж таки, як ви вчинили, взагалі, зараз дуже багато, знову ж таки, від суспільства. Це щодо Світлани Лободи, от таких публічних людей, які у Москві виступають, деякі виступають у окупованому Криму, на території Донецької, Луганської областей, непідконтрольній Україні. І вони виступають так само в Києві. Я на рахунок цього попередня влада забороняла взагалі. От методом заборони. Забороняла як? Служба безпеки України. Служба безпеки України забороняла. Але по закону нічого не було.
Нічого, просто заборона в'їзду. От у мене зворотне запитання. Чому не прийняти, щоб це було офіційно? І тоді б ніяких питань не було. Для чого, знову ж таки, цим спекулювати? Це подвійна З одного боку, вроді би, ви кажете ну-ну-ну по телебаченню, так? І натравлюєте людей на них. Так, особисто для мене це неприпустимий факт їхати в цей момент на територію, та взагалі навіть не для того, щоб заробляти гроші, про це я взагалі мовчу. Просто поїхати на територію країни-агресора. Наприклад, для мене це питання закрите. І так само для спортсменів нашої федерації. Хоча ми заборонити знову ж таки не можемо, тому що немає це законом заборони такої немає. Але ми просто своїх спортсменів попередили, що у випадку, якщо ви з'явитесь там з власної ініціативи, то федерація знімає з себе відповідальність. І взагалі, так би мовити, забороняє. Тобто ми для себе позицію прийняли, що нашої ноги там не буде. Знову ж таки, я дуже погано реагую, коли бачу, що там нагороду отримує, так, наша співачка, не будемо називати її прізвище, буквально нещодавно. Так, це про Маруфу йдеться. Не хочу нікого спеціально називати в ефірі, але знову ж таки, для себе я висновок роблю. Але якщо говорити по законодавству, то чого вони роблять такого, чого не роблять всі решту? Ну, заробітчани їздять в Росію, їздять. Пан Медведчук літав до Москви напряму. І пан Бойко літав. Так, от я про те і ж говорю, що вибірковість, якась двоякість. То я так розумію, що ви або б це узаконили, або взагалі на це не звертали уваги. Тому що мені просто неодноразово дзвонили з того ж самого телебачення, просто з преси. Прокоментуйте, будь ласка, там поїздку, скажімо, тої ж самої, ви вже називали Лободи, так? Я кажу, а чому я повинен це робити? Ну, де? По законодавству вона зробила щось таке, щоб я міг коментувати? Ні. З моєї громадської позиції, громадянської, так, для мене це неприпустимо. Вам пропонували виступати в Москві або їздити кудись в Росію взагалі після 2014 року? Ні. Якщо подзвонили, ви б відмовились? Їхати туди так. Там у вас є друзі в Росії, знайомі по спорту, можливо, і просто, можливо, знайомі в Росії? Так, є у нас, звісно, друзі, які навіть приїжджали сюди. Російські спортсмени, які приїжджали сюди до нас на територію. Але, знову ж таки, ніяких заяв вони не робили, на території Криму не були, на території ДНР, ЛНР, новостворених республік вони не перебували. І тому ми, в принципі, їх люб'язно прийняли як друзів, так би мовити, по зброї, так? По мосту. Я от, знову ж таки, чому так обережно вас питаю? Тому що, насправді, спортсмени, як Володимир Кличко, ви, Олександр Усик, це взяв до прикладу, тому що вони намагалися, окрім Олександра Усика, до політики так коментарі від них завжди цікаво почути, але уникати цього. Олександр Усик, він від коментарів так само відмовляється, але він через там інстаграм-трансляції, через ютуб-канали і так далі, він інколи спілкується з людьми усіма, він нікому не відмовляє. Але і в нього риторика трошки схожа якраз от до риторики пана Дмитра Халеджі, якого заслухали, щодо взагалі це все, ну, загалом люди, які не можуть сказати, що це російсько-українська війна і так далі. Тобто ми всі брати. Тобто ми всі брати. Ось так, ви про таке говорите. Так, ось таку риторику. Дмитро Халенджі це сказав, Олександр Усик це в спілкуванні з Анатолієм Шарієм онлайн, в них було спілкування, вони так само зачіпнули політичну тему. Вибачте, у кого було з Шарієм? У Олександра Усика. Серйозно? А ви не бачили? Подивитися, ні, не бачу. Так, і Олександр Усик навіть в цьому Ютуб, це була Ютуб-трансляція чи Інстаграм-трансляція, не пам'ятаю, паралельна. І навіть Олександр Усик сказав, що я знаю, Толя, что после этого интервью на меня польется шквал какашек, потому что я общаюсь с тобой, а ты имеешь другую позицию и так далі. Тому що, розумієте, знову ж таки, в розумінні спортсмена. Спортсмен звик або нічого не говорити, або говорити правду. А правда це, як зазвичай, це якісь
речі такі, можливо, не традиційні, або ті, які будуть до обговорення або на слуху. І знову ж таки, ми не є політиками, не вміємо ось так виляти дупами, відповідати на запитання. Тому відповідаємо або прямо, або намагаємось не відповідати на запитання взагалі. Можливо, тому він так і сказав, тому що це його переконання. Ну, можливо. Можливо, він з історичної точки зору відповів. Можливо. Вас взагалі кликали до якоїсь політичної партії, з 2014 року маю на увазі, чи схиляли до політики, чи взагалі схиляли до якихось просто політичних заяв? Ті чи інші політичні сили? Ну, відразу скажу, що після 2014 року нікуди не схиляли трішечки раніше. Хто конкретно, звісно, я цього говорити не буду, але самі розумієте, якщо я не там, значить я не погодився. Ну, ось так. Ну, правильно, або віляємо дупами, або, як ви сказали. Добре, дякую вам за це. Дивіться, якраз от ми згадали трошки за всі ці політичні теми. Я тоді зараз перейду до питань від глядачів, а потім вже знову ж таки продовжимо. Як від глядачів? У Фейсбуці на сторінці телеканалу ТЕР ми написали, що буде у нас Василь Вірастюк, якщо б ви його спитали. Це конкретно мені запитання. Це конкретно вам. Що для вас розведення військ, ви вже відповіли. Тому ми це питання від Олександра Скрипченка пропускаємо. Цитую далі. Бачачи цирк у Верховній Раді, чи не хочеться вам втащити деяким депутатам? Ну, звісно, хочеться. Яким саме? Там немає такого запитання. Дякую. На думку пана Василя, чи зможе хтось з України в найближчі 5 років повторити його успіх, стати найсильнішою людиною у світі, і хто з українських хлопців має більше шансів зараз? Так, звісно, хлопці це можуть зробити, наші українці. Ми на даний момент маємо Олексія Новікова, молодого спортсмена, якому 23 роки. Виступає на досить хорошому міжнародному рівні. Ми маємо перспективно, назву його так, тому що поки що Паша Наконечний з міста Львова, також між іншим молодий, 23 роки, виглядає досить непогано, за 1,90 м зріст, 190 майже кілограмів ваги. Зараз готується на змагання по пауерліфтингу. І ось в перспективі, можливо, з нього виросте хороший спортсмен, який зможе для нас і один, в принципі, спортсмен, Олексій і Павло, це спортсмени, які в перспективі, можливо, би нам могли принести звання найсильнішої людини світу. Чи є взагалі, це вже моє питання, чи є взагалі, от якщо за тему спорту заговорили, останніми роками якісь зростання, здобутки у спорті, маю на увазі спортивні зали, доступність, інформаційна популяризація спорту. До чого це веду? Я не пам'ятаю, як її звати. Вона олімпійська чемпіонка була з стрибків. І вона сказала, що аби тренуватися, аби здобувати перемоги для України, вона вимушена їздити тренуватися за кордон, бо в Україні банально такого немає. Зараз яка ситуація зі спортом взагалі? Безпосередньо у вашому царині. Ми за кордон їздити не їздимо, тренуватися. У нас є база, але знову ж таки бази, які побудовані не за рахунок держави. Наша федерація з 2011 року не підтримується державою і ніколи не підтримувалась. Ну, брешу, підтримувалась. Колись було таке, але ми на нараді прийняли рішення купити ксерокс і папір, щоб роздруковувати протоколи. Ось і все. Бази у нас є, спортсмени тренуються, але знову ж таки це є ініціатива самих спортсменів, які врешті-решт виросли там в фітнес-зали великі, і на базі цих фітнес-залів поробили строноменівські бази для тренувань. Жан Беленюк, зараз нині народний депутат від «Слуги народу», він якраз перед тим, в перший день, здається, коли став депутатом, він сказав, що буде максимально комунікувати із владою у царині спорту. Ви з ним особисто вже спілкувалися? Чи планується взагалі зустріч, знову ж таки обговорювати, можливо, якісь впровадження у спорті, покращення? Я з Жаном дуже добре знайомий. І, на мою думку, він знаходиться не в своєму човні, абсолютно. Не його це. Мені здається, що йому це не йде і не піде. По-перше, чому? Тому що він ще молодий спортсмен. Йому ще виступати і виступати, а він трошки потрапив не туди. Ну, мені так здається. Можливо, це ще дійде. По-друге, навіть при бажанні зустрітися,
я намагаюся, тому що окрім Жана Беленюка, ще народними депутатами стали ще декілька моїх знайомих. І для того, щоб з ними зустрітися, ну це просто якийсь нереальний момент. І тому у мене, я схиляюсь до такої думки, що теперішній ось цей парламент, оці депутати молоді, вони як граби на галерах, тому що вони такі якісь втомлені навіть візуально, коли я їх бачу. І мені їх дуже шкода. Щодо Жана Беленюка, ну я вже відповів. Я сподіваюся, що він все-таки зробить свій правильний вибір і піде займатися тою справою, яка йому дійсно до вподоби. Ну, але спілкування щодо комунікації спорт-влада ще не було. Не знаю, я ж не відслідковую цього. Я бачу, що він робить там декілька заяв. Ну, ще раз говорю, наша федерація розвивається і без того. Фактично ми можемо розвиватися і без Міністерства спорту, що ми в принципі і робимо. Тому буде Жан Беленюк комунікувати з громадськістю чи не буде, наша федерація, сподіваюся, буде розвиватися. Давайте повернемось до питань від глядачів. Всі вас впізнають і звертають увагу на вулицях. Чи хочеться кудись виїхати, чи сховатися? Звісно. Як ви цим справляєтесь? Це питання додаткове. Коли мені хочеться десь сховатися і втекти, я так і роблю. Просто втікаю і ховаюся. Тому що мене насправді мене втомлює цей момент впізнаваності, деколи мене дійсно це дуже по-справжньому доганяє. І я так і роблю. Я дуже полюбляю сидіти вдома. Найкращий відпочинок – це сховатися десь ідеально в горах. Зараз скажу Драгобрат, так, але це Драгобрат, тому що там людей не настільки багато, як, скажімо, на Буковелі. Тому для мене це майже ідеальне місце, тому що там мало людей. Там мало мене впізнають, мало підходять, розумієте, ну це насправді втомлює. Я, до речі, минулого року був в Буковелі, а на Драгобрат так і не потрапив. От цього року, будь ласка, вже хочу дуже потрапити. Welcome to Драгобрат. Ми зробимо селфі, я вас там дістану. Будь ласка, якщо все вийде, у нас вже традиційно так складається з друзями, що ми під Старий Новий рік кожного року їдемо саме. Ну, тоді точно перетнемось. Добре, ще питання. Від чого ви реально кайфуєте і отримуєте неймовірне задоволення? Від спокою. От дуже кайфую, знову ж таки, повернемося до гір, тематика гір. Ми буквально 1,5 тижня тому були з дружиною тільки не в Україні, а в Польщі, там є хороший готель, і там от виходиш на балкон, дуже спокійно, краєвид гір, така легка димка, коли спускається з гір, все шикарно, олені ходять, косулі, пташки літають і жодного звуку стороннього. От від цього я кайфую. Ну, трошки відпочили від політики у горах, тепер давайте повернемось до політики. Я думав, ви вже далі до хорошого. Ні, зачекайте, да. Тут треба ж баланс тримати. У нас ще 10 хвилин до завершення ефіру. Я, до речі, хочу нагадати, що у нас відкритий телефон. Якщо ви бажаєте зараз подзвонити, поставити запитання. Але, будь ласка, не про політику. Так, до пана Василя. Ні, ну ви маєте право відмовитись. Це ж нікому так. Точно, це ж да. Прямий ефір же. Отже, номер телефону +38 073 419 41 58. Дзвінки безкоштовні. І можете скайпувати atr.tv. Можете, знову ж таки, дзвонити і поставити своє запитання. Дивіться, хочу зараз, я назвав цю рубрику такий собі допит. Допит, я пам'ятаю, на початку зараз. Трошечки хочу вам поставити запитання. Я попрошу, звісно, було б дуже класно. Мені ж пальці в двері ніхто не вставляв. Ні, вам попробую пальці всунути в двері. Дивіться, я буду вам пропонувати варіанти. Звісно, краще, щоб ви відповідали так, як я пропоную. Своїм варіантом чи вашим варіантом? Моїм. Але я розумію, враховуючи від ваших попередніх відповідей, що від деяких питань ви можете просто відмовитись. Утім, давайте спробуємо. Отже, ваша вага та зріст. Почнемо з лайту. Мій зріст 191 см і вага порядка 150. Янтих чи шаурма? Я не знаю, що таке янтих. Янтих – це кримсько-татарський чебурек. Без масла. Я би вибрав долма, звісно. У них також є долма. Є. І самса. Так. Ви знаєте, я буду все. Прийнято. Мені все подобається. Rosія чи Європа? Європа. Прямі перемовини з Путіним чи максимальний спротив окупантам? Ось тут не знаю. Не знаю. Я думаю, що все рівно, це знову ж таки, я не говорю свою думку,
Ну, йде все до того, що будуть перемовини. Питання Криму. Змиритися з окупацією чи боротися за півострів всіма можливими методами? Звісно, боротися. Мир будь-якою ціною чи боротьба до останньої краплі крові? Мені б хотілося, звісно, що боротьба. Все-таки так би більше пасувало, так. Зеленський чи Порошенко? В якому питанні? Просто, от як люди. Ніяк, можливо... Як людина, звісно, Володимир мені подобається більше, тому що я його вже знаю і краще, і багато років, тому... У питанні політики? У питанні політики тут є запитання. До того та іншого? Угу. Чіткої відповіді немає? Немає. А рівень довіри у відсотках до діючої влади? Можна сказати, більше 50, менше 50? Відштовхнемося від тих 73 чи 72, так? Які ні, були? Діюча влада, це має на увазі повністю я думаю, весь парламент. що зараз від того, що було, вже поділити на 2. Країна у стані війни. Свобода слова чи цензура? Чи повинна влада контролювати? В даному випадку у нас свобода слова. Але у нас законодавчо не оголошена війна. Тобто це ООС зараз називається. А то ООС. Ну так у нас є ООС, так? Так. Є ООС. Свобода слова чи цензура? Ну, звісно, свобода слова. Тому що якщо не буде, буде що диктатура. Дійдемо до абсурду. Але ви бачите, як тут знову ж таки від політиків можливо маніпуляція. Свобода слова, ми можемо говорити з будь-яких каналів все, що забажаємо, але, на жаль, на цьому і маніпулюють так само. Не буду казати, які телеканали, інформаційні агентства, кому вони підконтрольні. Всі про це знають, але знову ж таки, юридично не буду їх озвучувати. Але це... можна їм говорити, так? Ну можна, але, знаєте, до дуби знову таке буде. Незаконно, так. Так, до дуби це буде, тому що якраз ті телеканали, це моя особиста, знову ж таки, думка, мене дуже смішить, коли вони говорять, що їх при свободу слова притісняють, хоча про яку свободу слова може йтися, якщо у цих рабів є володар. Ну, це так, завуальовано. Але якщо вони існують, їх дивляться? Їх дивляться. Значить, великий відсоток людей, які думають так само. Але є якийсь відсоток людей у парламенті, які все це, ну або у владі, добре, не у парламенті, у владі взагалі, так би які мовити, це лобіюють і не лобіюють. забороняються. Бачите, тобто такі країна... Ну, в іншому випадку ми б, напевно, жили в Білорусі. Так. За законами Білорусі. І була б диктатура. Тобто тут що ж обрати його? Треба знайти середину. Тому середина. Хитра штука. Політика. Є анекдот про політику, але в ефірі не можна. Та що, кажіть? Чи там все? Там про комара дуже все тонко. Ну, добре. Дивіться, 5 хвилин до завершення ефіру. От останні 5 хвилин суто я надаю завжди нашим гостям, враховуючи на те, що наша взагалі цільова аудиторія, зрозуміло, що після приїзду АТРу до Києва, то нас багато і дивляться на материковій Україні. До речі, Західна Україна, що мене здивувало, АТР дивиться дуже і дуже добре. Навіть краще, ніж за центр, за центральну Україну. І схід України, трошки менше, але дивиться. Але здебільшого нас дивляться у Криму. От зараз, уявіть, що ви зараз знаходитесь у Криму, окупованому Криму. І от ви зараз можете з високої сцени звернутися до тих людей, які займають або у результаті проросійської пропаганди проросійську риторику, і ті, ви мене зараз підставляєте. Тому не підставляю, просто ваше звернення. Я не прошу від вас якогось рішення. Просто, щоб ви їм сказали з сцени. Ще раз, кому? Людям, які зараз у Криму. І проросійським, і проукраїнським. Проросійським я чому кажу? Тому що це все вплив проросійської пропаганди, моя особиста думка. Просто людям у Криму. А ми знаємо, і так є, що там люди і як проукраїнські є, і, на жаль, як проросійські. Що б ви їм сказали зі сцени? От ви казали про перетягування канату. Чесно, я вам відверто скажу, якби уявити таку ситуацію, що мене покликали до Криму ось в такий час, в якому ми знаходимося, звісно, ми їдемо туди з якоюсь метою, є певна ціль, потрібно щось сказати людям, я б обов'язково підготувався. Що сказати зараз людям? Чесно, я можу наговорити багато зайвого, і тому, якби мене ось так підвели під сцену і сказали, виходь, я б, звісно, відмовився, тому що я не готовий. Тому я і зараз відмовляюся щось сказати, для того, щоб не сказати щось зайвого,
Я просто цього не буду робити. Слова підтримки, знову ж таки, глядачам, кримським татарам, кримцям, які у Криму зараз суспільно. Чи не підтримки? Та ні, звісно, підтримки, але знаєте, вони собі подумають, ти там сидиш в Києві і нам звідти висловлюєш слова підтримки, як нам треба вести нашу боротьбу. Ми і так її знаємо, є так, що нам робити і як ми це робимо, і ми за це страждаємо, тому що нас постійно арештовують, нас постійно утискають, кудись люди просто зникають, і чого я можу їм побажати? Звісно, триматися і сподіватися на краще, на те, що Крим, врешті-решт, буде Україною, звісно. Я вам дуже дякую. Дякую дуже за ці слова. Ви, цитуючи вас, не віляли дупою. Ви чітко або відмовлялися, або казали. Я вам за це дуже дякую, тому що насправді дуже малий відсоток людей, які можуть відверто про щось говорити, або які бояться відмовити мені у тій чи іншій відповіді, через якісь там... Тому що є речі непопулярні, як їх називають, непопулярні, і всі бояться сказати якісь непопулярні речі. Саме тому і починають видумати, щоб не здаватися занадто розумним або навпаки. Я вам за це дуже дякую. Буду з радістю вас ще бачити у цій студії. Будемо, знову ж таки, сподіваюсь, говорити про здобутки і у спорті, і взагалі у житті, Україні і так далі. Тому я пропоную наступного разу поговорити взагалі про спорт. Але перед цим... Тому що, я чесно скажу, для мене сьогодні був дуже непростий ефір. Я все-таки сподівався, що ми будемо більше говорити про спорт, а не про політику, але про получилося все зовсім навпаки. Політизовані питання я уникав. І давав вам можливість... Тобто це ще лайт-варіант. Це лайт-варіант. Це взагалі сьогодні мав бути Роман Скрипін у цьому ефірі. От там було б спекотно. Але я вам за це дуже дякую. І сподіваюся, що, звісно, після селфі у Драгобраті прийдете до нас сюди і будемо говорити виключно про спорт. Дякую вам. Добре. Василь Вірастюк, український силач, був гостем цієї години у нашій студії. Я традиційно нагадую, що весь цей ефір ви зможете подивитися на ютуб-каналі телеканалу АТR. Підписуйтесь, спостерігайте, мотайте його, дивіться. І найцікавіші фрагменти наші редактори вже вирізають і викладають у наш ютуб-канал АТР. Так само аудіоверсію зможете почути на хвилях Мейдан FM, текстову версію цього інтерв'ю на сайті atr.ua. Дуже дякую, що були з нами, дуже дякую, що довіряєте АТР. АТР или Олмс.